Ви ламаєте двері, ламайте. А чого? Нам ламати? А чого? Ну, ви ж, це ваша церква. Відкривайте. За що? Це церква наша, але чого вона не відкрита? Для нас. Відкривайте. Ні, подожди. Ви не Господа Бога. Ми прийшли молитися Господу церкву. Тут мій батько будував. Ви гроші, а треба це все вкласти. Один ваш батько. Поруків, пашпарматів, ніхто тут не було. Ми не будували ту церкву. Що тут історична подія. Якщо ви поневічите ці двері, ми будемо правдиво доказувати. Ви хто? Хто ви такі? Отець Миколай. Ви не... Я вам свою думку кажу. Ми будемо доказувати в судах. Якщо перша інстанція не докаже, ми в другій інстанції докажемо. І потім ви потім будете... Ви тут тимчасово зайдете. Павло теж доказував. Ви що, ви ж курняк маєте? Скажіть про це. Хай йдуть, хай моляться. Хай йде цей намолиться, хай моляться. Хай тримається. Жінки, йди сюди, жінки, йди сюди. Бо я не можу, я на дівчата. Я... Нам треба широковерту, широковерту пого. Де широковерт? Принеслися в нас, і очиста народася безкверни, і спаси благі душі наші. Знаєте ключі, пані отче? Дякуємо вам. Дякуємо. Ну, будьте, ви будете Бог над нами є. Ви попасть. Ми ставали, ми просто їздили, возом їздили, на харчі збирали. Харчі, все на світ, скільки всього, рушники по собі збирали. Господи, я скарбу не забираю. Не знаю. Багато ще моя тітка вишивала, кладдю красиві рушники. Треба тільки мені їх освіжити, накрохмалити, погладити. Все крохмалене. Напочинь. Зараз всі. Верди помили нас, і Боже, не кріпіть. Верди помили нас, не кріпіть. Правиці Господня піднесла мене, правиці Господня дала мені силу, не омрожуватиму, повідатиму про діла Господні, караючи покарав мене Господь, але смерті не віддам мене, відчиніть мені врата правди, і я війду ними і прославлю. Так, такого дивного об'єднання, от ідеї є така Святої Русі. І потім вони кажуть, що ми українська церква, це найстрашніший ворог насправді, тому що вони це знають, священники всі знають, хто у них патріарх, вони знають, звідки вони прийшли. Церква – це не общество ограничує церкви. Церква – це структура, яка чітко підпорядковується Вселенському православ'ю, цим 15 церков. Вона повинна бути одною з 15 церков. Або автономна ідея, або закіпальна. Незалежність митрополії патріархії, яка є невід'ємною частиною, є одного року, який ми тих 15. Чого вони взяли, що церковна слов'янська мова – це що, мова апостолів? Я не розумію. В Румунії моляться румунською, в Болгарії – болгарською.
ну, Болгарії ще частина людей, вони ще церковнославянські, вони розуміють, оце, це мова окупації 17-го, 18-го століття. Це мова окупації, мова Російської імперії тих часів. Бо є словник з церковнославянської на українську, 1562. Ви можете подивитися, є словник, який перекладається в цей московський звук на нашу мову. Багато є питань, ви ці всі питання, у вас дуже чудово не стоять, ви всі ці питання розглянете. Ви всі ці питання будете зачіпати, і ви ще більше будете розбиратися в цьому. Так, да, звичайно, храм треба буде проводити в порядок. В порядок, щоб тут літав дух дійсної любові. Любові до власного народу, до ближнього, до своєї пасти, до того, що навколо нас, того до світу. Але з ворогами, з ворогами, коли йде війна, не треба гратися. Це не благословляється церкві. Коли йде війна, треба допомагати воїнам воювати. Це основна. Допомагати тим, хто допомагає. Допомагає домагатися перемоги, коли йде загарбницька страшна. Першочергове це усвідомлення Євангелія, свого місця в Євангелії. Свого місця в євангельській проповіді. Кожен із вас зараз буде проповідником, і кожен із вас зараз буде відстоювати церкву всередині самого себе і в своєму рідному себе. У вас дуже хороше, хороше настроєння. Дай Боже, що я радий, що я з вами зустрівся. Ви очі. Я дуже вам вдячний. І знаєте, от стосовно того любові до ворога, там сказано як? З ворогів своїх. Своїх? Своїх. Я сподіваюся, що ми тут відбудуємо мати справді свій будинок. Пані Дом, ми можемо ходити Бога. Якщо ми бачимо, що там йдете, ми будемо будувати на вашу ярку, сподіваюся на вашу допомогу. Разом тут будуємо. Територію треба обладнати, якщо це. Ну що ж, вітаю вас. Ми вас вітаємо. Ми вас вітаємо.